Руки кишенькових крадіїв настільки вправні, а люди необачні, що, як правило, жертви злодіїв і не знають, у який саме момент гаманець вже став не їх власністю, разом з грошима, документами та банківськими картками. Саме так і сталося з однією із моїх колег. Тільки тоді почала розуміти, коли почали приходити якісь дивні смски. Так як мій телефон прив'язаний до карток, які були в гаманці, то якщо я виконую якісь дії, так, тобто знімаю готівку або ще щось, то звичайно ж мені надходять смски. Насправді не відразу знімали готівку, намагалися знімати дивними діями через 1 гривню, ніби перевіряли, чи взагалі є кошти на картці. Не була вказана відразу якась там велика готівка. Просто для перевірки, напевно, набирали там по 1 гривні. До речі, використовували 3 картки. І одна із них була з досить великою сумою, тому я вирішила, що блокувати потрібно відразу. І на такі випадки, до прикладу, я би порадила закарпатцям завжди мати номер гарячої лінії, тому що додзвонитися, не знаю, там просто в банк інколи буває досить складно. Подібні випадки, на жаль, не поодинокі. Тому неважко зустріти на вулицях міста жертв подібних халеп чи знайомих потерпілих. Крали з кармана. Бувало, що і в маршрутці. Бувало навіть так, що на вулиці просто видерли сумку з рук разом із документами і з гаманцем. Картки, звичайно, тепер більшість людей з картками, ніж з готівкою. Одразу звертатися в банк, щоб заблокували карточку. Заявила в міліцію, заблокувала картки. Так, у 2018 році у Мукачівський відділ поліції надійшло 19 повідомлень саме про крадіжки гаманців та безпосередньо банківських карток. Третина з цих крадіжок є розкрита, по іншим проводяться досудові розслідування, встановлюються обставини особи, які скоїли дані правопорушення. В подальшому з банківських карток вже знімали гроші або шахрайським шляхом, також серед цієї цифри є дані шахрайським шляхом вималювали гроші. 4 випадки, що шахрайським шляхом заволоділи коштами з банківської картки. Якщо гроші злодії навряд чи повернуть, документи можливо за винагороду, то зняти готівку з банківських карток шахраям можна завадити. Треба заблокувати картку. Для цього перший варіант – це подзвонити на гарячу лінію банку. Номер гарячої лінії завжди є на зворотній стороні карти написаний. От, другий варіант – зайти в онлайн-банкінг і заблокувати карту самостійно. Для того, щоб попередити такі дії, потрібно, знову ж таки, бажано користуватися онлайн-банкінгом і проставляти собі ліміти на денне зняття, на всі витрати, які можливі по картам. Тобто для кожної втрати є свій денний ліміт. Тобто це може убезпечити карту від того, що хтось з нею скористається неправомірно. Другий варіант. Потрібно користуватися, використовувати її, якщо використовувати онлайн, потрібно слідкувати, де ви користуєтеся. Тобто, якщо це будуть якісь перекази, якісь платежі, ну, варто це робити на сайтах, які обшукані. На тому, що онлайн-банкінг ведеться. Тому що більше банків вже їх пропонують. Третє, якщо робите покупки онлайн, тоді варто скористатися якоюсь одноразовою карткою миттєвою або ж віртуальною карткою без фізичного носія, яку не шкода і на яка буде використовуватися лише один раз. Але найкраще не потрапляти в подібні халепи і бути пильними, тримати сумки та гаманці під контролем, особливо у людних місцях.